Що я роблю? Це розбита фара, а це мої гель-лаки, а це я ремонтую фару гель-лаками. Звичайно, не все відразу вийшло, але якщо трохи подумати і взяти волюм гель від Ізі, додати трішки клепки, то можна в принципі відремонтувати будь-що. І як бачите, гелем від Ізі можна відбудувати не тільки кутики на нігтях, бо тут він дуже став в нагоді, бо він прозорий, супер густий і не має липкого шару. Це просто ідеально для ремонту фари. І, до речі, треба порадити майстрам детейлінгу. Я думаю, що вони від нього точно будуть в захваті. Весь ремонт у мене зайняв десь 1,5 години. Було дуже важко це робити на вулиці, бо враховуючи пасмурний день, гель висихав на сонці. Плюс було дуже холодно, та вітер додавав також свого вайбу. Але ось так я тимчасово вберегла власнику багато грошей. А ви вже ремонтували щось незвичне для себе?